Результати багаторічних досліджень екологічних служб Хмельницької АЕС та незалежних експертів підтверджують задовільний стан природного навколишнього середовища в санітарно-захисній зоні та зоні спостереження ХАЕС протягом усього періоду діяльності атомного підприємства. Основне із завдань, яке стоїть перед Хмельницькою атомною електростанцією, це гармонійне співіснування з навколишнім середовищем. І от поряд з Хмельницькою атомною електростанцією знаходиться Національний природний парк Мале Полісся. Це ще одне свідчення того, що з навколишнім середовищем все гаразд. 35 років відділ охорони навколишнього середовища ХАЕС здійснює контроль довкілля. Контролюються підземні, поверхневі, стічні води, водойми, охолоджувача Хмельницької АЕС, підвідного та відвідного каналів атомної електростанції, річок Горинь, Гузка, Цвітоха, Гнилий Ріг та ряду інших. Еколог-хімічна лабораторія кілька разів на тиждень виїжджає на забір проб та для виконання хімічних аналізів. На постійному контролі енергетичного підприємства стан ґрунтів, донних відкладень, якість атмосферного повітря, викиди стаціонарних та пересувних джерел забруднення, а саме автотранспорту ХАЕС. Протягом багатьох років на Хмельницькій АЕС діє розгалужена система екологічного управління, що вдосконалює та покращує методи досліджень та загалом роботу в даному секторі. До прикладу, на певні зміни водних ресурсів може впливати природне кліматичне середовище чи пора року, а не розташування поряд АЕС. А на якість та рівень ґрунтових вод, їх залягання також впливає кількість опадів. У місті Нетішині та зоні спостереження проживає 5-тисячний персонал атомної електростанції, який у першу чергу зацікавлений та робить все для того, щоб навколишнє середовище було чистим. Гармонійне сусідство природничого заповідника Мале Полісся та потужного промислового підприємства яскраво свідчить про це. Ми всі тут живемо, це наш дім. От. І ми всі, працівники Хмельницької АЕС, це усвідомлюємо, що це наш дім. І ми зацікавлені в першу чергу, щоб з навколишнім середовищем все було гаразд. Впродовж кількох років на усіх об'єктах Хмельницької АЕС успішно діє система сортування відходів та сміття. Вирішення глобальних екологічних проблем починається із нас самих, наших родин і громад, зі змін у свідомості, аби зберегти своє навколишнє середовище комфортним та безпечним для наступних поколінь.